Фітнес просто неба. На набережні Рошен від сьогодні до кінця літа тренуватимуть жінок безплатно. Організували такі заняття спорткомітет міської ради, відділ у справах молоді та туризму та один зі спортивних клубів. Кажуть, велике бажання бачити вінницьких панянок красивими та здоровими. На першому фітнес-уроці побували і ми. Кросівки у руки і замість обідньої перерви на фітнес. На перше, друге та третє теж фітнес. Саме це пропонують вінничанкам тренери одного з вінницьких спортивних клубів. Головна ідея – прищепити жінкам любов до спорту та здорового способу життя. Це буде повноцінне тренування, розраховане на будь-який вік, може залучатися будь-хто, починаючи десь з підліткового віку і вже навіть якщо вам за 50. Що тіло відчуває? Легкість. Чувствуєш себе молодою. Дівчатки молоді, мені теж хочеться бути довго молодою. Подовше залишатися молодою і красивою – мрія і Олени Полякової. Жінка, яка розміняла 7-й десяток, просто прогулювалась набережною. Але побачивши таке, не втрималась і приєдналась. В чому була – в платі та на підборах. Ощущення замечательне. Збросила кучу літ зі своєї спини і зі всього. І де-то там Париж. Заняття з фітнесу на свіжому повітрі тривали півгодини. Найменшій учасниці – 2 роки, найстарші – 70. Але, незважаючи на вік, вони викладались наповну. Чоловіки це оцінили. Нормально. Я навіть перестав обідати, пішов подивитися. Отлично. Чи відпустили би ви свою жінку ось там раз в день? На дачі хай порпають, нема чого тут робити. Півсотні вінничанок прийшли на перший урок з фітнесу. Його організатори запевняють, 30-хвилинний комплекс вправ – це відмінний спалювач калорій. Просто ще раз хочемо підтвердити і донести свою любов до жінок міста Вінниці. Ще раз хочемо підняти їм настрій і абсолютно безкоштовно запросити на фітнес-заняття, які покращують і настрій, і потім, я так думаю, що нашим чоловікам в родинах буде ще затишніше, коли жінка в гарному настрої. Заняття з фітнесу на свіжому повітрі проводитимуть раз на тиждень, щосереди о 12-й. За умови гарної погоди аж до пізньої осені. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».